Привіт з Малайзії, столиці Куала-Лумпур. Нарешті ми вибралися, виїхали з Індії, позбулися надокучливих індусів і приїхали в розвинений, дуже гарний мегаполіс. Ми любимо більше природу, гори, моря. І хто б міг подумати, що ми будемо радіти, що ми в величезному місті. Як бачите, за моєю спиною висотки. Це дім султана позаду мене. Я зараз знаходжуся на площі Незалежності в Куала-Лумпурі. Тут дуже гарно, прямо на площі є безкоштовний Wi-Fi. Архітектура тут дуже різноманітна, дуже цікава. Малайзія, як і Індія, довгий час була під владою Британії. Тому це, звичайно, дало про себе знати. І зараз ви можете побачити ось знамениті башні Петронас. Їх висота 400 чимось метрів. Ми до них сьогодні також доберемося. І ближче познайомимося. Ми задоволені. Пока-пока. До зустрічі.